Немає місця для любові. Черкаські владці не знають, що робити з черкаселюбною стелою. Нагадаю, конструкцію з літер, які утворюють напис «Я люблю Черкаси», виготовили ще минулого року. На це витратили майже 300 тисяч бюджетних гривень. Спочатку місцем встановлення конструкції визначили парк «Сосновий Бір» побіля тамтешнього озера. Однак черкасці в електронній петиції попросили там її не розміщувати. Також конструкцію думали облаштувати на дамбі побіля Панського, та в обласній держадміністрації ідею не підтримали. Нині стела й досі лежить у виробника, той просить її забрати. Тимчасово її планують відвести на одне з комунальних підприємств на зберігання. Додам, на її встановлення з бюджету потрібно буде спрямувати ще майже 200 тисяч гривень.